Мінімальні наслідки від мокрих і холодних ніг – це нежить та застуда. Якщо ж будете ходити так цілий день, ризикуєте отримати ускладнення. Щоб не захворіти, діяти треба негайно. По-перше, слід перевзутися в сухе незмінне взуття. Якщо такого немає, хоча б просушіть мокре взуття на батареї. Якщо ви прийшли додому, ретельно розітріть підошву руками. Добре при цьому використовувати будь-яку зігріваючу мазь або який-небудь спиртовмісний розчин. Ця процедура забезпечить прилив крові. І обов'язково випийте чашку теплого трав'яного чаю для того, щоб внутрішня температура наша підвищилась і при цьому ми швидше зігріємось. А через 15-20 хвилин приготуйте теплу ваночку для ніг, потім надіньте теплі шкарпетки та полежте під вовняною ковдрою протягом години. Так ви вбережете себе не тільки від застуди, але й проведете профілактику від артриту. Будьте здорові!